проведення позачергових виборів, яким живуть і дихають політики, є не на часі. І, скоріш за все, Арсеній Петрович піде з посади, тоді, коли буде підібрана йому гідна інша заміна. Це може бути ключова особа в рамках цілої політичної гри, а зараз ми лише на роздоріжжі, тобто зараз насправді виясняється, хто яку гру масштабно буде вести найближчих півроку-рік. І дочекаємося ми чи не дочекаємося переформатування коаліції в цілому. Тому він заручник. Заручник і процесів, які відбуваються. Його політична сила вже не зможе відіграти ключову роль для його збереження на цій посаді. Або для того, щоб піти з цієї посади і знов потужно на чергових виборах виступити. Насправді його політична сила вже не відіграє ключову роль ні в коаліції, ні в парламенті, ні для збереження його на посаді. І він, я більш ніж переконаний, зараз залишатиметься тільки для того, щоб не дестабілізувати суспільство в цілому, не руйнувати той хиткий баланс, який існує зараз між Верховною Радою і Кабінетом Міністрів, не допустити розпаду Кабінету Міністрів, коли ключові його особи розійдуться в різні політичні фракції і течії, і не допустити критики з сторони Європи, яка практичними діями може втілитися в затримку або відміну якихось фінансових макроекономічної допомоги для нашої держави